Шановні українці, шановні колеги, Радикальна партія послідовно відстоює питання державного суверенітету і захисту її національних інтересів. І питання громадянства в цьому плані має не останнє місце, адже ми знаємо про часті факти, коли сьогодні громадянство використовується або в певних політичних цілях, або воно використовується як для подвійного громадянства іноземцями, які потім, відповідно, порушують права та свободи України. І ми багато таких фактів маємо. На жаль, президент на сьогоднішній день, який є гарантом існування інституту громадянства, неналежним чином, як на мою думку, виконує свої повноваження. І ми маємо дуже багато випадків, коли інститут громадянства, закон про громадянство, який має бути одним із елементів державотворення, одним із елементів державного суверенітету і захисту національних інтересів, використовується виключно або в піар-технологіях, як ми пам'ятаємо, узаконення громадянства іноземців, які ніколи не мали заслуг перед Україною і в результаті провели ті чи інші дії, які тільки шкодили Україні. Я говорю сьогодні і про Яресько, і про Квіташвілі, і про Згуладзе, і про інших таких реформаторів, яких ніхто не знав до того в Україні, і вони не можуть сказати, що в себе вдома вони зробили. Ми пам'ятаємо і випадки, коли є застосування громадянства, вибіркове застосування законодавства про припинення громадянства. Ми пам'ятаємо позбавлення громадянства політичних опонентів Боровика і Саакашвілі, але при тім всім ніколи не позбавили громадянства осіб, я вже не говорю про Яресько, яка сьогодні є в уряді Пуерто-Ріко, а закон забороняє українським громадянам працювати в іноземних державних і правоохоронних органах. Але я говорю про сотні і тисячі сьогодні тих українців, які на окупованій території зрадили країну, працюють сьогодні в правоохоронних органах, в судах і притягують до відповідальності українських активістів. Згадайте лише такі прізвища, як Рубе, Козирєв, Павловський. Це судді, які до багатьох років ув'язнення засудили наших українських активістів, які залишилися в Криму і борються за український суверенітет і незалежність. Ми повинні їх позбавляти таких людей громадянства і вводити міжнародно-правові санкції, тому що іншим способом ми не можемо до них сьогодні добратися. Так само хотів би зауважити про те, що є вибірковість перевірок щодо подвійного громадянства у чиновників і осіб, які несуть політичні і публічні державні функції. Ми знаємо, дуже багато в пресі є повідомлень про те, що депутати різних рівнів, а так само і чиновники, мають подвійне громадянство. На жаль, перевірки проводяться вибірково. Я вважаю це питання державного суверенітету. Можливості президента для цього є. Ми знаємо, що було позбавлено особу з подвійним громадянством, який був в нашій залі. Це Андрій Артеменко. І я вважаю це питання національної безпеки. Але при тім всім є багато інформації, скажімо, про того ж Вадима Рабиновича, щодо якого не проводяться жодні слідчі дії, і щоб вияснити, чи є в нього громадянство чи ні. А я повторюсь, це питання національної безпеки. Питання громадянства сьогодні вразливе для корупції. Ми знаємо, що дуже багато нелегальних мігрантів сьогодні перебувають в Україні і бажають скористатися громадянством України для нелегального переходу в Європу, користуючись нашим безвізовим статусом. І ми знаємо знову ж таки, що вже Європа, не пройшло й року, але заявила Україні про те, що є проблеми з нелегальним... 10 секунд, будь ласка, завершуйте. Які отримують сьогодні громадянство України і перебувають у Європі. Таким чином, це є загроза і нашому іміджу в світі. Тому ще раз наголошую, ми послідовно відстоюємо те, що закон не може використовувати...